Що значить сіла перекусити? Обрій, як ви бачите, неземний. Тобто я що на хмаринці сижу, що на лавочці. І ось подумала. Ага, значить достала свого бутерброда в пакеті, плюс що в пакеті. Ну, як ви знаєте, ця стара упаковка. Ну, тобто, все упаковане як треба. І думаю, от вітер дме, і воно туди впаде. І хто його потім забере? Я просто достала її, мені зараз не, знаєте, не, я ж не сміттю. Але я подумала, яка страшна буде потім оця красота. І ще довго-довго хтось, і кожен буде йти, дивитися і казати, щоб він здох, той, хто туди кинув. А це ж була не я, знаєте, це вітер поніс. Ні, не приймайтесь, нічого не поніс, я його швидко, я це все уявила в одну хвилину, секунду, закинула назад собі в портфель. Будьте уважні, відповідайте за все. От подобається вам місце, зробіть так, щоб після вас воно було ще краще. Як? Та просто посидьте в ньому, помрійте в ньому. А ви що думаєте, не відгукнеться? О май гаш, ще як відгукнеться. То, що запущено туди, а ще з такої височини, вернеться туди внизу щастям. Чого вам всім бажаю. Охайні мої українці.